Понад 1,5 тонни безхазяйної риби. На Криворіжжі на березі Карачунівського водосховища знайшли покинуті 4 дерев'яні човни та сітку з рибою. Невідомі рибалки наловили 1700 кілограмів, повідомили у Дніпропетровському рибоохоронному патрулі. Серед улову – плотва, карась сріблястий, окунь, хлящ, щука, сазан, товстолоб. Браконьєри завдали шкоди району майже на 13 мільйонів гривень. Нині поліція шукає правопорушників. Горе-рибалкам загрожує штраф або обмеження волі строком до 3 років. Знайдену рибу передали підприємцю, з яким укладено договір про зберігання продукції.